Зменшити рівень радіації та викидів від палива в атмосферу. Пристрій, що виконує ці функції, винайшов миколаєвець Борис Шаповалов. Вдома винахідника побували наші журналісти. Одна з кімнат помешкання нагадує лабораторію. Крім книг, документів, тут розкладені прилади, фрагменти пристрою. Все це – дослідні зразки, зроблені Борисом Петровичем за останні 20 років. Розпочалось це ще в 90-х роках минулого століття. Тоді на заводі «Зарямашпроект», де працював Борис Шаповалов, замислилось над економічністю та екологічністю газотурбінних двигунів. Через певні обставини винахід на підприємстві підтримки не знайшов. Але вчений на цьому не зупинився. В исполкомі був конкурс экологии городского транспорта. И, значит, я получил первый приз по нему. Вот этот прибор, вы слышали бак? Да, наверное, все слышали. Большой ударный коллайдер. 20 километров диаметр и тысячи, там, сотни тысяч долларов, это вот, тысячи магнит и так далее. И я подсчитал протонный индуктор по аналогии с этим баком, только не применяя миллионы градусов давления, сделал вот ручной. Дослідження базується на тому, що всі ми створені з частинок протонів. Тому протонний індуктор, змінюючи частоту, впливає на речовину. Борис Петрович навів цікавий приклад. Коньяк созріває 3 місяці, там борщ, дубовик і так далі. А цим прибором, от прототип я знайшов, за одних суток сокращається. От вам практично чисто вже житейський, такий, здалекий від топлива, від картошки, від Міністерства оборони, такий примітивний приклад. Якщо ж говорити серйозно, то подібні технології широко використовуються у медицині під час такого обстеження, як МРТ. Корисним це може стати і для власників автомобілів. Основною хотілося виділити це активацію топлива, яка нам дає економічність в результаті і, звісно ж, сокращення вибросів в атмосферу. У нас є опитний образець, який вже був відроблений, є акти іспитання на ньому, які показують нам до 30% економії топлива, до 50% сокращення відходних газів, тобто вихлопів в атмосферу. Але найбільше здивувала інша можливість протонного індуктора – зменшувати рівень радіації. Винахідники продемонстрували роботу приладу. На дозиметрі чітко видно початковий замір радіації. Після того, як опромінений стрижень помістили в індуктор, за кілька хвилин ці показники зменшились двічі. Це можна використовувати під час переробки ядерних відходів без зберігання їх у так званих могильниках. На сьогодні технологію вже зацікавився «Укроборонпром». Потрібен лише патент. Однак запатентувати її можна лише за кордоном. В Україні немає необхідної апаратури для сертифікації цього приладу. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.